Вітаю вас! Ефір ITV продовжить програма «СумДепо онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулої суботи свій 87-й день народження відзначив природничо-географічний факультет СумДепо імені Макаренка, один із перших структурних підрозділів при його створенні. Рядок із пісні «Венсеремос» на баннері красномовно свідчив про наміри організаторів зібрати і об'єднати на святі і студентів, і викладачів, і випускників колишнього біофаку. Навіть потенційних абітурієнтів запросили, аби й сьогоднішні старшокласники загальноосвітніх шкіл обласного центру відчули святкову атмосферу, приєднавшись до багатотисячної родини тих, хто пов'язав свою долю з природничо-географічним. Я ніколи це не розповідав, але сьогодні я можу трошечки розповісти. Я познайомився з нашим факультетом природничо-географічним за 4 до вступу сюди в педагогічний інститут, це приблизно 1983-84 рік. А познайомився через нашу випускницю, вчителя хімії Галіну Федосеївну Давидович. Вона, випускниця інституту, прийшла до нас в середню школу номер 3 міста Глухова, родом вона з міста Глухова, викладала у нас хімію. Це, звісно, ми так боялися цей предмет хімія, але дуже поважала Галину Федосеївну. Вона була така активна. Я потім вже знав від Валерія Васильєвича, що вона була комсоргом всього університету, на той час інституту. І тому дійсно підготовка вчителів на вашому факультеті, тоді вже я оцінив як школяр з 8 класу там, чи 7 класу, я вже не пам'ятаю. Пам'ятаю реакцію серебряного дзеркала, коли ми там водний раствор аміака додавали, що там гідроксид серебра, нагрівали. Хорошо вимивали пробірку, щоб вийшло, нікого-то не вийшло, там, ну, треба було хорошо помити пробірку, потім утилізувати це все. Нагородивши кращих викладачів і студентів факультету за успіхи у професійній, науковій діяльності, активну громадську роботу, досягнення на всеукраїнських олімпіадах і конкурсах наукових робіт, ректор вручив декану природничо-географічного факультету Геннадію Касьяненку подарунок до факультетського дня народження – проєктор для мультимедійної системи у одній з навчальних аудиторій. Я хочу звернутися до випускників зі словами про те, що ми започаткували групу у Фейсбуці буквально вчора для групи випускників природничо-географічного факультету. Мета – організація неформального об'єднання наших випускників, не побоюсь цього слова, асоціації випускників природничого факультету. Навіщо? Підтримка, популяризація наших традицій. Щоб ми відчували себе колективом не лише сьогодні, але й через багато-багато років. До своїх колег я звертаюся з тим, що, на жаль, можливості декана обмежені, бо він не є розпорядником фінансів, тому не можу і не хочу конкурувати з ректором в цьому плані, але беру на себе зобов'язання і гарантую по можливості максимально комфортну організацію навчального процесу, в тому числі і з розкладом, щось будемо домовлятися на майбутнє. Звертаючись до студентів, разом з побажанням здоров'я і від імені колективу викладачів факультету гарантую вам незабутні враження, що найпершим чином це під час зимової сесії. Бажаю всім успіху, всім здоров'я і ще раз з днем народження. Після чинного і легітимного декана своїх колег зі святом поздоровив студентський декан, першокурсник природничо-географічного факультету Дмитро Карнаушенко. Студентське самоврядування та студенти природничо-географічного факультету хочуть висловити слова подяки учителям, які не дають опустити нам руки для того, щоб ми дісталися вищих вершин. Окремо я хочу відмітити організаторів даного свята та виразити їм велику подяку. Також хочу сказати дякую випускникам нашого університету, що завітали до нас на свято та хоча б на годинку опинитися у студентському житті, адже це найкраща пора у житті.
За кількістю талановитих студентів природничо-географічний факультет не поступається іншим інститутам і факультетам СУМДПУ. Участь у святковому концерті брали винятково свої – танцівники, поети, музиканти, зайвий раз нагадавши – талановита людина, талановита у всьому, за що береться. Тож нехай не збідніє на талановиту молодь один з найстарших факультетів педагогічного університету. Нехай викладачі і надалі сіють розумне, добре і вічне серед вдячних студентів. Нехай кожен новий рік твоєї історії, ПГФ, буде успішнішим за попередній. З днем народження! Основними організаторами цього заходу стали кафедра медико-біологічних основ фізичної культури та інформаційно-методичні і аналітичні центри двох управлінь Сумської міської ради – управління освіти і науки та управління охорони здоров'я. Серед учасників конференції – практичні педагоги закладів освіти, на яких покладені обов'язки дотримання правил охорони праці та здоров'я збережувальних технологій. А відтак – це саме той контингент, який жваво цікавиться усіма новітніми підходами і методиками, які систематично оновлюються фахівцями Сумського педагогічного. На пленарному засіданні у доповідях психологів і психотерапевтів йшлося про психологічну просвіту як чинник адаптації молодого педагога у сучасній школі, про вплив стресогенної професійної діяльності на розвиток психосоматичної патології, а також про її профілактику у осіб із так званим професійним вигоранням. Кандидат біологічних наук, доцент кафедри медико-біологічних основ фізичної культури Ганна Латіна виклала методику оцінки знань щодо охорони праці серед педагогічних працівників. Кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Навчально-наукового інституту педагогіки і психології Ганна Олунова знайомила учасників всеукраїнської конференції з методиками саморегуляції негативних емоційних станів. А викладач кафедри теорії та методики фізичної культури Навчально-наукового інституту фізичної культури Діана Бермудес представила ґрунтовну доповідь щодо інноваційного підходу до використання варіативних модулів з елементами хореографії у закладах загальної середньої освіти. Фахівці кафедри медико-біологічних основ фізичної культури продовжили роботу з учасниками конференції на 4 секційних засіданнях, повідомивши, що на квітень ресурсний центр «Школа педагогіки здоров'я» планує проведення всеукраїнської конференції «Освіта і здоров'я». Ректор СМДПУ імені Макаренка Юрій Ляной взяв участь у святкуванні 25-річчя Сумського обласного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів, з якими університет пов'язує плідна чверцьвікова співпраця. Разом з керівниками обласної влади Юрій Олегович привітав колектив закладу і його директора Людмилу Сущенко з ювілеєм, відзначивши, що на базі обласного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів щороку проходять виробничу практику понад 80 старшокурсників різних спеціальностей двох навчально-наукових інститутів СУМДПУ – Інституту педагогіки та психології і Інституту фізичної культури. Особистий внесок ректора педагогічного університету у цю важливу справу був відзначений подякою обласної ради. У подарунок від сумських педагогів центр одержав багатофункціональний принтер з ректорськими побажаннями подальшого плідного співробітництва. З нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю в Сумському педагогічному відбулася благодійна акція «Разом зробимо більше». Вона вже 10-та за ліком, ювілейна і, як і всі попередні, організована викладачами і студентами різних курсів кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Інституту педагогіки і психології разом з волонтерським рухом «Крок назустріч», очолюваним викладачем згаданої кафедри Мариною Кісліциною. 8 спеціальних навчальних та реабілітаційних закладів для дітей-інвалідів, які діють в обласному центрі і Сумському районі, розгорнули для студентів, викладачів і співробітників педагогічного університету виставку-ярмарок робіт дітей з особливостями інтелектуального розвитку та хворих на дитячий церебральний параліч. Окремий стіл заповнила своїми роботами вихованка обласного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Ксенія Авраменко, а активісти громадської організації «Країна друзів», яка об'єднує батьків дітей з особливими потребами і молодь, приготували для гостей виставки-ярмарку «Смаколки». Кожна організація, представивши роботи своїх вихованців, акумулює кошти від реалізації поробок для свого подальшого розвитку.
Університетські ж волонтери збирають пожертви на благодійну передноворічну акцію «Казка в дім прийде» до свята Миколая, аби привітати тих дітлахів, яких захворювання прив'язало до ліжка. Варто відзначити представників Центру здорової молоді, активні молоді люди, активісти волонтерського руху «Крок назустріч», які долучилися до збору благодійних внесків. Як відзначила куратор акції Марина Кисліцина, найменшому серед майже 40 волонтерів – 7 років, найстаршому – понад 40. 10 років тому назад, коли починалася ця акція, дійсно вона об'єднувала лише студентів Навчально-наукового інституту педагогіки і психології і конкретно наших студентів спеціальної освіти. Але зараз можна сказати, що долучаються до акції студенти всіх підрозділів нашого університету. Ми дуже їм за це вдячні. Дуже вдячні всім тим фахівцям і працівникам нашого університету, які також долучаються до акції, приходять на нашу ярмарку. А взагалі волонтерами на нашій акції виступають вже не тільки студенти нашого університету, а й наші друзі з інших організацій, з інших закладів, які на перший погляд, здається, не пов'язані з університетом, але вони нас завжди підтримують і завжди до нас на гостини завітають. Це можна відзначити наш Центр здорової молоді, творчу студію «Парадайз», інших людей, які доброї волі, які долучаються до допомоги дітям з особливими потребами на різних етапах року, кожного року, кожного дня вони підтримують наші волонтерські проекти. Ми дуже-дуже за це вдячні. Ця акція – одна з багатьох волонтерських заходів, які відбуваються в Інституті педагогіки і психології. Сьогодні це пов'язано з розширенням інклюзивної освіти. І наш інститут, в якому знаходиться кафедра спеціальної та інклюзивної освіти, різноманітних методик щодо інклюзивної освіти, волонтерства, доброчинності проводить дуже багато. І даними методиками користуються не лише в Україні, а й за її межами. На яких конференціях, які пов'язані з інклюзивною освітою, обов'язково говориться про Сумський державний педагогічний університет, про нашу благодійну акцію і про те, що у нас є так званий рух студентський «Крок назустріч». І тому ми цим дуже пишаємося. І сьогодні це вже не лише в рамках нашого інституту, це вже в рамках нашого університету відбувається. Викладачі та студенти Навчально-наукового інституту історії та філософії взяли участь у міжнародній науковій конференції «Україна і Сполучені Штати. Досвід та перспективи співпраці», яка з нагоди 25-річчя встановлення дипломатичних відносин між країнами відбулася в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Кілька представників СумДПУ імені Макаренка, зокрема директор Інституту історії та філософії, кандидат історичних наук, доцент Юлія Подрез, виступили та представили свої наукові доповіді за такими напрямками – українсько-американські відносини, історія, сучасний стан та перспективи, зовнішня політика Сполучених Штатів, глобальні та регіональні аспекти, а також актуальні проблеми американської історії. Останнього дня останнього осіннього місяця в столичному українському домі були урочисто приведені до присяги нові волонтери Корпусу миру Сполучених Штатів в Україні. Серед них і волонтер, який працюватиме в СумДПУ імені Макаренка. Американський Корпус миру почав свою роботу в Україні 25 років тому, і за цей час його волонтери зробили вагомий внесок у розвиток партнерства між Сполученими Штатами і Україною, позитивного сприйняття одного народу іншим. Партнерами посольства США у реалізації цього проєкту виступили три українські міністерства – економіки, освіти і науки та молоді і спорту. Як зауважила на церемонії приведення до присяги волонтерів посол США в Україні пані Марія Йованович, американська підтримка процесів реформ в Україні всебічна і включає сприяння спротиву російській агресії. Серед 72 волонтерів американського корпусу миру до присяги був приведений і Лоренс Кан, який впродовж двох наступних років у співпраці з викладачами педагогічного університету проводитиме уроки англійської та краєзнавства, вдосконалюватиме навчально-методичні матеріали, проводитиме науково-методичну роботу на базі ресурсного центру професійного розвитку вчителів англійської.
Дві студентки навчально-наукового інституту культури та мистецтв, вихованки кандидата педагогічних наук доцента Наталії Фоломєєвої представили обласний центр на ювілейному 20-му міжнародному студентському фестивалі-конкурсі «Барви осені», який відбувся в столичному Європейському університеті. Зібрав він понад 200 учасників з 10 країн Старого світу, які визначали найкращих і найталановитіших у кількох номінаціях. Студентка 4-го курсу Юлія Гадючка вибрала перше місце у номінації «Авторська пісня». Крім того, вона одержала диплом переможця у номінації «Збереження виконавських традицій». Що ж до першокурсниці Інни Сторчаки, то вона була нагороджена дипломом переможця конкурсу «Барви осені» у номінації «Майстерність виконання твору». На завершення програми про події у світі спорту, пов'язані з випускниками і студентами педагогічного університету. 5 грудня Міжнародний олімпійський комітет прийняв рішення про відсторонення Росії від участі в зимових олімпійських іграх у південно-корейському Пхенчхані, а також про перерозподіл медалей зимової олімпіади 2014 року в Сочі після низки допінгових скандалів з російськими спортсменами. А відтак, за словами президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха, випускниця СумДПУ імені Макаренка, олімпійська чемпіонка в естафеті біатлоністів і тепер вже срібна призерка сочинських ігор у спринті Вікторія Семеренко, свою нагороду має одержати під час проведення відповідних церемоній у Пхенчхані. Перших грудневих днів угорський Будапешт прийняв фінальні змагання розіграшу Кубка світу з панкратіону. Переможцями престижного турніру у окремих вагових категоріях і розділах стали випускники і студенти Інституту фізкультури Олена Сушко, Дмитро Неткачов, Роман Миронов, Денис Ніконець, Олександр Козлов, Олександр Одинцов і Альберт Моспан. Останній до цієї нагороди додав ще і срібну, а Іван Харченко став бронзовим призером кубкових змагань. Отже, черговий випуск програми «СумДПО онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемось у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!